Згідно розпорядження Одеського міського голови від 10 грудня було прийнято рішення щодо надання матеріальної допомоги сім'ям загиблих та постраждалих. Я хочу відмітити, що хто бачив і читав це розпорядження, там дослівно акцентую увагу, з урахуванням вартості ритуальних послуг – це сім'ям загиблих. Тому в засобах масової інформації по-різному це трактується. Хочу якби пояснити, що за кошти, які витрачені, а вірніше вартість тих ритуальних послуг, вона буде мінусуватися від загальної суми, яка визначена розпорядженням, 120 тисяч гривень. І ці кошти будуть перераховані на карткові рахунки сім'ям загиблих. Тобто, як різниця? На сьогоднішній день ви вже знаєте, що тіла всіх ідентифіковані. З урахуванням того, що завтра будуть заховати Соловей, працівницю коледжа, заховали, сьогодні було прощання із Маркіною Юлією, П'яночкіною Каті, з урахуванням завтрашнього буде 6 осіб. Ми кошти першим особам, першим, які загибли, які вже здійснено заховання, перерахували сім'ям. Тобто Департамент праці та соцполітики, поки нема свідоцтва про смерть, офіційно не може перерахувати кошти. Я думаю, що всі це розуміють. Крім того, згідно розпорядження вже від 19 грудня про виділення перерахування коштів з цільового фонду. Хочу також пояснити, що до цільового фонду станом на сьогоднішній день, тобто з урахуванням надходження, які були у вівторок, надійшло 928 тисяч гривень. Це кошти, які перерахували підприємства, установи, фізичні особи. Перш за все, я хочу подякувати за те, що вони відгукнулися на таке наше оголошення. І знову ж таки, згідно розпорядження, була створена робоча група, до складу якої ввійшли представники студкомітету коледжу, представники нашого обласного управління чрезвичайних ситуацій і представники Інституту морської біології. І було прийнято колегіальне рішення щодо виділення, крім того, що з місцевого бюджету, ще кошти з цільового фонду в таких розмірах – по 50 тисяч сім'ям загиблих, 30 тисяч – ті, які в важкому стані, і 10 тисяч – це який середній і легкий стан. Всього з цільового фонду буде виділено 1 290 000. Станом на сьогодні 928. Перші вже, Олена Петровна, вже перші отримали таку допомогу. Загалом з місцевого бюджету і за рахунок коштів цільового фонду буде надана допомога на загальну суму 5 мільйонів 500 тисяч гривень 49 сім'ям загиблих та постраждалих. Ще хочу сказати, крім тих, що загибли і ті, що пацієнти, які були в наших лікарнях, ми ще надали в цій сумі, це включено, матеріальну допомогу на оперативне втручання чоловіку загиблої Іванович Галини Валентинівні. І сьогодні проходить лікування наш працівник нашого комунального підприємства «Зелентрест». Станом на сьогодні в лікарнях міста знаходиться 3 пацієнта. Один – це Глазкова Любов, бібліотекар коледжа в нашій першій лікарні, і 2 – пожежника в військовому шпиталі. Стану всіх задовільний і маємо надію, що до Нового року будуть всі виписані з лікарні, Новий рік будуть зустрічати вдома. Якщо є питання по наданню допомоги, задавайте. Я дуже до вас звертаюсь. Ви читаєте в пресі, дуже прикро, що різні такі коментарі, які не відповідають дійсності.
тому що ми прозорі. Кожного дня на сайті ви бачите, скільки коштів надійшло до цільового фонду. І ми якби зараз не хочемо публікувати прізвище, але я думаю, коли ми повністю будемо надавати допомогу, всі прізвища будуть, мабуть, якщо не заперечуєте, тобто кожна людина, яка отримала, або сім'я, ми вкажемо всі прізвища, які отримали матеріальну допомогу. Тобто це, перш за все, те, що цільовий фонд, що також були різні такі коментарі в плані того, що це бюджет. Так, да, це бюджет, але це окремий рахунок, де окремо заходять кошти, і будь-який людина може звернутися з запитом на публічну інформацію і отримати повну і всебічну інформацію про надходження і про витрачання цих коштів. Розрешите? Да, будь ласка. Ви сказали, що на сьогодні поступило 928 тисяч. Да, да. При этом, 1 290 000. Да. 298 і 290. 1 290 000. Ми по цільовому фонду, я думаю, що ми не встигнемо в цьому році, тобто десь під 900 тисяч ми вже виплатили. Тому що причина в тому, що лише кінець року, завтра останній банківський день, а у нас нема у працівників наших свідоцтв про смерть. Я имел в виду, что собрали 928 тысяч, будет выплачено 1 290 000. Мы рахуем. Остальные будут доплачены из... Ні, ми рахуємо, що кошти ще будуть надходити. Якщо не надійдуть кошти до цільового фонду, ми за рахунок інших джерел компенсуємо. Але те, що я сказала, тобто 16 сім'ях загиблих по 50 тисяч і 31 чоловік – це ті пацієнти, які були в наших лікарнях, які звернулися за допомогою. Це допомога цільового фонду? Так, да, додатково. Всього буде 5,5 мільйонів, я порахувала. Общі. Спасибо, спасибо. Це просто місцевий бюджет. Бюджет і кошти цільового фонду. Виділено 120 тисяч, це вже по розпорядженню мера з учетом ритуальних послуг. Да, з рахуванням ритуальних послуг. Знову ж таки пояснюю, у когось ритуальні послуги були на 10, на 16 тисяч, на 13 тисяч, у когось на 70, 80. Хтось замовляв обід, а хтось багато, ви знаєте, багато іногородніх. Вони і сьогодні ми і Юлю, і Катю. Біляївський район одні поїхали, другі тут рядом в Красносілку, Лиманський район. Тобто різницю ми повністю виплачуємо. А скільки виплачено пострадавшим? Бо 120 тисяч погибшим, а пострадавшим? А пострадавшим, значить, у нас 4 особи – це легкий стан по 20 тисяч, 18 – середній стан – це по 40 тисяч, і 9 – тяжкий стан – це по 80 тисяч з бюджету міста. Спасибо. Всі ці розміри допомоги вказані на розпорядження. Розпорядження від 10 грудня, розпорядження від 19 грудня. Є питання, Світлана? Так, будь ласка. Теме пожара. В прошлом году сколько городской бюджет оказал помощи подразделениям МЧС, если можно, и сколько на следующий год запланировано? Мэр дал такие распоряжения. В 2019 році на 6 мільйонів гривень кошти витрачались на паливно-мастильні матеріали, на запчастини, на придбання форми і на 1,5 мільйона сума – це яка на ремонт автовишки. На слідуючий рік програма в стадії затвердження, але кошти ми ще не виділили, тому що це витрати, які фінансуються за рахунок державного бюджету. Ми маємо право їх фінансувати лише за рахунок залишку, який буде на 1 січня, або за рахунок перевиконання дохідної частини місцевого бюджету. Я також хочу всіх привітати з наступаючим Новим роком. Різдвом Христовим хочу побажати, щоб всі ми були здорові, щоб в нашому місті, в нашій країні було мирно. І щоб ніякі трагедії більше в нашому місті і в слідуючому році, і в наступних, вони хай нас оминають. Будьте здорові, будьте щасливі. Дякую.